Вдень із вогнем не знайти засобів особистого захисту і пересічним українцям. В комунальних аптеках масок немає, в приватних є, але втричі дорожче. Не просто добути рукавички, люди розбирають спирт та гліцерин, аби власноруч робити антисептики. Можна придбати маски через інтернет, але тут і ціни накручені, і натрапити на шахраїв легко. Наша Наталя Жуковська спробувала дістати маски у столичних аптеках. Чи вдалося їй це? Дивіться далі. Складно, але крок за кроком збільшується кількість і масок, і дезінфекторів. І ми цей процес контролюємо, і на ближчі дні їх кількість буде ще збільшена. Про це мер Києва говорив ще два дні тому. Мовляв, ситуація складна, попит на маски, рукавички та дезінфектори шалений. Тож товар швидко розходиться. Проте все під контролем. Відповідає Кличко лише за комунальні заклади аптеки підприємства «Фармація». Саме туди розподіляють весь медичний товар, закуплений Києвом. Та в аптеках усюди надпис «Масок немає». Неділі дві назад були, тих пір не було. Марлеві були 11,90 і отакі разові там біля 2 гривень. Ще довше не бачили медичних масок в ось цій аптеці на Солом'янці. Були, може, місяць назад. Нових не завозили? Нових поки не завозили, але обіщали. А це інша адреса, від порогу видно, масок немає і тут. Та з появою камери їх знаходять. А у вас на вході написано, що нема? То не було, привезли. Вивіску треба змінити. А коли привезли? Вчора, десь після обіду, мабуть. Люди обурюються. Обіцяних владою засобів захисту у Києві знайти нелегко. Причому давно. Я вчора був в 5-7 аптеках, і нігде не було ні спирту, ні масок, нічого не було. І ціни звинтили, ви самі знаєте. Знайти медичні маски можна на полицях приватних аптек. За одну правлять від 15 гривень. З ними, кажуть, проблем немає. Вчора привезли пару упаковок, це все, що було на складах. Нам розділили по мережі. Та по кишені вони не для всіх. Однією не обійтися, бо одноразові маски медики радять міняти щонайменше кожні 3 години. Тож ця пані має свій варіант захисту. Місто маски. А що допомагає маска? 2 години і все. А це я стираю постійно. Ще один з варіантів – замовити маску через інтернет. Оголошень купа – від 10 гривень за маску до кілька тисяч за респіратор. Та будьте обережні, в мережі чимало шахраїв. Тож гроші за товар сплачуйте виключно тоді, коли отримаєте замовлення. І уважно роздивляйтеся, що купуєте. Купила маску за 400 гривень. Написали багаторазове використання, але яка багаторазовість, якщо подивіться, вона просто розтягується на очах. Один раз поперечі маски вже немає, вона не триматиме форму, і тим паче тут тільки один шар тканини. Як тут взагалі дихати? Та головне, не забувайте про основні та прості правила, виконання яких не потребує великих зусиль. Особиста гігієна, миємо руки, сидимо вдома, без необхідності з дому не виходимо. От і все. Наталія Жуковська та Олександр Назаренко, факти ICTV.